Шоста хвиля мобілізації, яка розпочалася 20 січня, 17 серпня добігла кінця. Цього разу вона відбувалася у три етапи – четверта – 60 діб, п'ята – 90 діб і шоста черга – 60 діб. Її підсумки підбив на прес-конференції обласний військовий комісар Євген Курбет. Військовозобов'язані в Черкаській області направлялись до навчальних частин, які розташовані в Чернігівській, Рівенській, значить, Львівській областях, а також в Черкаській області навчальний центр прикордонної служби, який також ми комплектували. Офіцери проходили навчання, підготовку на курсах підготовки офіцерів. Це 10 курсів, які у нас при вищих військових навчальних закладах в містах Київ, Харків, Полтава, Одеса, Львів. Тому наші військовозобов'язані проходили службу у всіх родах і видах Збройних сил. Також ми комплектували за мобілізацію частини Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, а також Державної прикордонної служби. Загальний показник заходів мобілізації на Черкащині становить майже 80%. Причиною стало зменшення кількості добровольців, неявка та значні проблеми зі здоров'ям у військовозобов'язаних. З території Черкаської області за всі черги мобілізації призвано понад 8 тисяч військовозобов'язаних та понад 350 одиниць техніки національної економіки. За цю чергу мобілізації ми призвали понад 1600 військовозобов'язаних. Це один із найбільших показників. Найбільша була у нас четверта черга, там було понад 2000. Потім йде по кількості військовозобов'язаних, йде у нас шоста черга мобілізації. Що ж стосується районів області, то в кожному з них свої показники. Деяким навіть вдалося виконати завдання 100%. Виконали завдання на 100%. Золотоніско-Драбівський військовий комісаріат, Смілянсько-Кам'янський військовий комісаріат і Чорнобаївський військовий комісаріат. Був близький до виконання 100% планового завдання Черкаський об'єднаний міський військовий комісаріат. Найгірше в шосту чергу мобілізації попрацювали колективи комісаріатів, районні адміністрації, сільські, селищні голови Уманського району, Монастирищенського району, частково Христинівський вже в кінці мобілізації десь вийшов на 60%. Всі решта районів військових комісаріатів відпрацювали понад 60% і три, я вже сказав, виконали завдання на 100%. Вручення повісток депутатам – одна з особливостей цієї хвилі мобілізації. Андрій Більда теж отримав запрошення пройти медогляд у військкоматі. Медкомісія постановила, що чоловік за станом здоров'я не придатний для служби у Збройних силах в мирний час і обмежено придатний у військовий. Мене це рішення комісії заставило звернути увагу на своє здоров'я, на своє ставлення до життя. Я місяць почав активно займатися спортом. І сьогодні я звернувся до військового комісару із заявою з проханням про перегляд рішення медичної комісії Черкаського військомату. І комісія задовольнила мою заяву і мене визнали обмежено придатним у військовий час. Отже, зараз оформлюю всі необхідні документи і сподіваюся, що все ж таки я зможу служити у Збройних силах і виконати свій громадянський обов'язок. Мають відстрочку від призиву депутати, народні депутати України, депутати Верховної Ради України. Всі решта категорії громадян на рівні з усіми підлягають призову. Тому отримали повістки всі, проходили медичні комісії, дехто був направлений на додаткове обстеження. Андрій Більда був вчора призваний до лав Збройних сил і буде проходити службу по мобілізації в Черкаському автомобільному батальйоні.
Андрій поправив свій стан здоров'я, пройшов повторну медичну комісію. Комісія обласного військового комісаріату був визнаний придатний до військової служби. Для добровольців деякі обмеження в стані здоров'я дозволяють проходити службу. Якщо людина добровільно має деякі обмеження по стану здоров'я, відповідно до директиви Генерального штабу, але має мотивацію і бажання проходити службу, можливо, з деякими обмеженнями призивати на військову службу. Саме цим скористався Андрій Більда і був призваний в останній день мобілізації на військову службу. Євген Курбет зауважив, інформація, що поширюється деякими ЗМІ щодо відсутності добровольців під час шостої хвилі мобілізації, не відповідає дійсності. Про це свідчить і статистика. Якщо ми на початку мобілізації вели мову про зменшення кількості добровольців, то на завершальному етапі мобілізації кількість значно збільшилася. Військовозобов'язані, які демобілізовані, виявили бажання проходити службу саме в тих військових частинах, де вони раніше проходили службу. Генеральним штабом був наданий дозвіл для такої можливості проходити службу. Тому на завершальному етапі мобілізації були добровольці, які саме повернулися до проходження цієї служби. Уже після демобілізації. Учасники АТО, безпосередньо учасники АТО. Також на території області формується ще один підрозділ, автомобільний батальйон. І ми отримали дозвіл на комплектування автомобільного батальйону військовозобов'язаних, які мають військово-облікову спеціальність, споріднену з військовою обліковою спеціальністю на військовій службі, для комплектування безпосередньо військової частини, минує навчальний центр з підготовкою військової частини. Таких військовослужбовців ми призвали за останню чергу мобілізації понад 130. Це суттєво вплинуло і на показник, і на якість підбору військовозобов'язаних. Тому ви розумієте, що таке людина мотивована, яка добровільно з'являється для проходження служби, яка вже проходила службу і має відповідні знання, вміння, навички. І та людина, яка вперше буде це заходи виконувати. Серед запитань, які лунали під час прес-конференції, були такі, що стосувалися роботи медкомісії, зокрема фальсифікацій і зловживань у трактуванні діагнозів, відтак і остаточних рішень щодо придатності до військової служби. У всіх населених пунктах нашої області були розгорнуті так називаємо база мобілізаційного розгортання. Що вона передбачає? На території районів, сільській території розгортається пункти збору сільських рад. Підприємства, установи, організації розгортають штаби оповіщення. І оповіщення військовозобов'язаних здійснюється за місцем проживання або за місцем роботи. Ми добились необхідної явки на збірні пункти, але коли почали проводити медичні обстеження, майже третина непридатних. Така ж кількість на додаткове обстеження. Із 3 тисяч, які йдуть на медичну комісію, до лав Збройних сил можна призвати біля 1000 військовозобов'язаних. Решта військовозобов'язаних або непридатні, або проходять додаткове обстеження, яке потребує більш поглибленого вивчення стану здоров'я, що складає біля 60-70%. В зв'язку з цим було прийнято рішення створення обласної комісії. Щоб ви правильно зрозуміли, медичні комісії районних військових комісаріатів створюються розпорядженнями голів районних адміністрацій в місті Черкасах, рішення міського голови. Туди залучаються фахівці із лікувальних закладів міста району. Як правило, намагаємося туди включати тих людей, які мають досвід цієї роботи, володіють або добре знають наказ міністра оборони щодо проведення медичних оглядів і володіють питаннями медичної експертизи. Але не всі лікарі правильно приймають рішення. Тому результати роботи обласної комісії показали, що по
понад 200 військовозобов'язаних були змінені діагнози. І змінені не діагнози, а рішення комісії. Що я маю на увазі? Відповідно до переліку хвороб військовозобов'язаний підлягає або придатний, обмежено придатний, непридатний. От по переліку хвороб військовозобов'язаний придатний, виноситься рішення обмежено придатний. Такі комісії, рішення були обласною комісією відмінені, змінені. Там, де виникали спірні питання, військовозобов'язані могли пройти поглиблене обстеження в військовому шпиталі. На поглиблене обстеження не погодився жоден. Спірне питання було в одного, в двох військовозобов'язаних. Решта всі були погоджені, тому що там дійсно були помилки. Стан здоров'я набагато, бажаю, що був набагато кращий наших громадян, але дехто, на мій погляд, зловживав цими питаннями. Прокоментував Євген Курбети ситуацію щодо надання статусу учасника бойових дій тим чоловікам, що боронять східні кордони нашої держави. Пройшло 2 місяці, як військовий комісаріат отримав дозвіл комісії обласного військового комісаріату відповідно до наказу міністра оборони приймати рішення. Через обласний військовий комісаріат надано понад 600 військовозобов'язаних, отримали статус учасника бойових дій. Міжвідомча комісія 33, комісія Міністерства оборони понад 200, комісія обласного військового комісаріату понад 360 учасників бойових дій надала статус. Загалом на даний час на території області проживає понад 800 учасників бойових дій, які отримали статус за безпосередню участь при виконанні бойових завдань на території Донецької та Луганської областей. Що ж до демобілізації тих, хто нині перебуває на передовій, то її заплановано провести у вересні-жовтні.